Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Завдяки відеосистемі «Гарпун» правоохоронці знайшли автівки, які були у розшуку. В обласному палаці культури відбувся концерт з нагоди 75-ї річниці створення Південного територіального управління Нацгвардії. В Миколаєві завдяки відеосистемі пошуку викрадених автомобілів «Гарпун» правоохоронці знайшли три автівки, які були у розшуку. Як працює система та чи реагує на євро-номери – далі у сюжеті. У базі даних системи «Гарпун» номери викрадених автомобілів з усієї України. У Миколаєві вже є перші результати. За два тижні роботи даної підсистеми вже є позитивні досягнення, а саме затримано три автомобілі, які перебували у розшуку. Дані транспортні засоби перебували у розшуку за територіальними підрозділами головних управлінь у Київській області, Кіровоградській, а також Вінницькій області. Ініціаторів розшуку даних транспортних засобів повідомлено. Наразі тривають слідчі дії. Відеоспостереження ведеться у реальному часі, тому коли система виявляє збіг номерного знаку автомобіля, який рухається, з тим номером, що є у базі, одразу передає орієнтир патрульним. Патрульні, в свою чергу, на планшеті бачать інформацію з позначкою «Гарпун». В першу чергу вільний наряд або наряд, якому прийшло завдання, повинен виявити даний автомобіль, затримати його, та на місце викликається слідчо-оперативна група для подальшого з'ясування всіх обставин. Обставини можуть бути різними. Авто могли викрасти, або на ньому може бути арешт, накладений Державною виконавчою службою. На місце події направляється слідчо-оперативна група відповідного територіального підрозділу, де вже на місці проводяться невідкладні слідчо-оперативні дії, а також відбувається вилучення даного транспортного засобу. Після чого інформується ініціатор розшуку. Наприклад, якщо це територіальні підрозділи інших головних управлінь. «Гарпун» працює через камери, встановлені в рамках міської програми «Безпечне місто». Для ідентифікації номерних знаків використовують спеціальні системи та алгоритми. Закордонні номери також зчитуються. Один з розробників програми «Безпечне місто» Євген Богаченко розповідає, як в Миколаєві ущільнюватимуть систему відеоспостереження за автомобілями у розшуку. В планах, звісно, знову ж таки та інформація, про яку я говорив. Всі в'їзди, є якісь бокові дороги, які дозволяють обійти. Тому ми спеціально не афішуємо точні місця камер, які працюють в режимі розпізнання номерів. Звісно, камерами, які будуть розпізнавати номери. Плануємо насичувати центр міста, тобто і околиці. Тому що чим більше покриття, тим більший шанс отримати максимально швидкий ефект. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Миколаївські правоохоронці провели обшуки в будинку жительки Братського району. 45-річна жінка зберігала вдома наркотики. Поліцейські у неї вдома знайшли медичні шприци з речовиною темно-коричневого кольору. За словами власниці, це ацетильований опій. Також згорток із висушеними рослинами марихуани вагою 30 грамів. Триває досудове слідство. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. За результатами слідчих дій вирішуватиметься питання щодо повідомлення жінці про підозру. З нагоди 75-ї річниці створення Південного територіального управління Національної гвардії України в Миколаївському обласному палаці культури відбувся концерт. 23-річний Ігор Шестак в лавах Нацгвардії 2 місяці, проходить строкову службу. Говорить, Нацгвардія змінила його життя. Моє бачення сталося, що підготовка стала краще. Я якби з собою особо не займався такими. А тут вже положено займатися все. Характер становиться кріпчіше. Ти розумієш, що то, що якби я там працював де-небудь, то що ти не цінуєш те, що в тебе є. Як коли ти йдеш вже до військової, до армії служити, то у тебе появляється поняття того, що могло б бути пройти цей путь, шлях якби раніше. Концерт влаштував академічний ансамбль пісні та танцю Національної гвардії України в рамках туру «Півднем України». Про репертуар розповів художній керівник ансамблю Павло Пеньківський. Завжди на наших концертах присутні як молодь, це 70-80% в залі, так і ветерани,
Тому репертуар ми підбираємо, щоб і для молоді, молоді артисти, а також для літніх людей, які люблять українську пісню, українську естрадну пісню, фольклорну. Та в нашому репертуарі і козацькі пісні, і джаз, і естрадні пісні українські, і класичні, що, що сьогодні ви можете почути на нашому концерті. Добрі люди, добрі люди, чисті душі, як Христо. Добрі люди, є люди, у них серця мости не до. Семирічна Ганна Топор в Нацгвардії 3 роки. Каже, серед чоловіків військовослужбовців почувається комфортно. Сьогодні жінка не у військовій формі. В формі, чесно, мені теж дуже подобається ходити. Дуже. Я себе відчуваю самовпевнено якось. Дуже позитивний настрій в мене, як я приходжу на роботу, вдягаю форму, якісь крила, може, виростають за спиною. Мені геть не важко. Не важко геть. Нема такого, щоб там жінка в армії, що тут. Ні, такого у нас нема. У нас чоловіки дуже поважно відносяться до жінок, допомагають, якщо потрібно, підказують. Дуже легко. Начальник відділення роботи з особовим складом військової частини 3039 Сергій Кирічок розповів про історію створення Південного територіального управління Національної гвардії України та його досягнення. Сьогодні у нас урочиста подія. 8 серпня 1944 року був створений 255-й полк конвойної охорони в місті Одеса. Південний регіон військової частини приймали неодноразово участь у заходах масової охорони масової безпеки. Приймали участь, коли в місті Миколаєві відбувалася епідемія холери. Також особовий склад неодноразово виїжджав на різноманітні події, які стосуються наших функцій Національної гвардії України. І місто Київ, місто Одеса, Крим. Концерт тривав годину. Далі артисти попрямують до Херсону. Світлана Кльосова, Юлія Коскова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві на центральному міському стадіоні відбулося перше тренування в рамках підготовки благодійного футбольного матчу, мета якого – зібрати гроші на реабілітацію заслуженого тренера України Сергія Корчинського. Як і торік, благодійний матч на підтримку Сергія Корчинського зіграють команди «Відомі миколаївці» та «Легенди спорту». Іван Кулін – директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець» та один з учасників першого тренування. Розповідає, на сьогоднішній розминці побачив людей, з якими грав у минулорічному благодійному матчі. Втім, у деякій мірі склад учасників оновився. Їх тут так зараз багато, тому що по фамілії не так досить не назву. Ці, які зараз тренуються, а також трошки інтригу будемо зберігати, буде сюрприз на День міста, щоб не все розголошувати, щоб інтрижку до матчу зберегти і порадувати вболівальників. Після розминки учасники сформували 2 команди та розпочали тренувальну гру. Утворювали колективи без прив'язки до майбутнього благодійного матчу, тобто в обох командах були і спортсмени, і просто відомі люди. Так, в одному з епізодів одне одному протистояли тренер та його колишній підопічний. Екс-гравець МБК Миколаїв Олександр Раєвський не дістав м'яч після того, як ігрову сферу відбив його багаторічний тренер Валентин Бєріснєв. Ми у звичайному житті дуже рідко спілкуємось, майже не спілкуємось. Це було вперше за останні роки, коли ми контактували один з одним. Валентин Бєріснєв брав участь і у минулорічному благодійному матчі. Головний тренер баскетбольного клубу «Ніко Баскет» розповідає, тоді теж виступав у ролі голкіпера. Я прийшов на перше тренування без бутс. Мені сказали, ну що ж, постій у воротах. І я дуже вдало відстояв, мене всі привітали, сказали, все, ми тебе звідси не відпустимо. Але я сподіваюся, все-таки у матчі один тайм зіграти у полі, а один у воротах. Серед учасників майбутньої гри немає професійних футболістів, тому необхідно ще кілька тренувань, аби набрати ігрові кондиції, каже Іван Кулін.
Це перше тренування плануємо ще на День Незалежності, скоріш за все, як ну, по завантаженню стадіону, ви ж розумієте, що тут команда тренується, і в неї матчі, і підготовка, тому за можливістю ці віконці, які будуть вільні, будемо просити, щоб нам допомагали та в підготовці, і будемо збиратися. Така традиція буде дотримуватися після матчу, будемо збиратися для того, щоб колектив згуртовувався і готувалися до майбутніх матчів. Тренувальна гра завершилась. Рахунок матчу 3-3. Враженнями ділиться колишній боксер Віталій Волков. Є порівняння з прошлим годом тренування. Є порівняння з минулим роком. Тренування набагато складнішими були. Багато з гравців, ті, що й у минулому році, зіграні, дуже добре пройшли. Всі фізично підготовлені, з гарним емоційним настроєм. Буде гра цікавою. Курс реабілітації Сергія Корчинського триває більше року. Валентин Берєснєв особисто знайомий із заслуженим тренером України з боксу багато років. Каже, досі вражений трагічним випадком, який стався з другом. Я з Сережею з дитинства був знайомий, виросли. Я з Сергієм з дитинства був знайомий. Ми виросли разом у одному районі. Знали один одного, коли ще були діючими спортсменами. Коли стали молодими тренерами, навіть у нас з'явилася дружба. І коли він працював у Казахстані, я працював у Волгограді, ми щодня телефонували один одному. І я дуже глибоко вражений тим, що з ним сталося. І стараємося і від себе, і за допомогою таких заходів допомогти йому. Передаємо йому привіт, щоб він не здавався. І ми тільки уважно слідкуємо за тим, щоб він все ж таки повернувся до нормального життя. Розмір благодійних внесків за участь у грі ще не визначили, сказав співорганізатор Віталій Волков. Допомогти Сергію Корчинському зможуть всі охочі. Благодійний матч відбудеться на центральному міському стадіоні 15 вересня о 17 годині. Володимир Степанов, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 квітня 2019 року біля будинку на вулиці Театральній на Сергія Корчинського напав невідомий чоловік. В результаті бійки тренер впав. Лікарі діагностували закриту черепно-мозкову травму та важкий ступінь забиття мозку. Згодом правоохоронці встановили особу нападника. Ним був колишній кандидат у депутати Миколаївської міської та обласної рад Карем Саркісян. За оперативною інформацією поліцейських, зараз ця людина переховується від правосуддя у анексованому Криму. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.